Своїми силами ми намагаємося обійтися. Перше, що хочу сказати, минулий рік пройшов під девізом нарощення обсягів виробництва Міністерства стратегічної галузі промисловості. Завдяки Кабінету міністрів дуже багато інвестувало коштів у державні підприємства. Приватники дуже наростили обсяги виробництва. У цьому році рекордну суму виділено на модернізацію, нарощення обсягів виробництва. На сьогодні спроможності вітчизняного виробництва, наші, в тому рахунку приватників, втричі перевищують обсяги можливості закупівлі Міністерства оборони, оскільки неможливо, якщо в тебе бюджет в 10 разів більше або в 10 разів менше, виробляти, закупляти одну саму кількість боєприпасів, зброєння і військової техніки. Тому на сьогодні основною задачею нашою пріоритетною є продовження збільшення обсягів виробництва озброєння військової техніки. Паралельною задачею є тим, чим зараз займається уряд, пошук можливостей закупівлі цього обладнання на території України. Щоб не купляли і не інвестували там у виробництво наших партнерів, а закупляли українське виробництво, яке значно дешевше, якість, якщо не на рівні, то краще, оскільки наші продукти вже відтестовані на передній лінії фронту. Тому на сьогодні є два паралельних питання. Перше, це однозначно треба продовжувати збільшення обсягів виробництва, але друга, не менш пріоритетна задача – контрактація всього того, що ми зараз можемо виробляти. І це є ключовим наразі моментом – контрактація всіх наших як державних, так і приватних виробників, бо ми з усіма спілкуємося на повні виробничі потужності, оскільки ми значно наростили обсяги виробництва минулого року і продовжуємо нарощувати в цьому. Чи потрібно для цього переведення всієї економіки, додатково, можливо, мобілізація, переведення на військові рейки, про що сьогодні часто говориться? Я впевнений, що уряд працює над цим щодня. Я, на жаль, не можу сказати, що саме є фактором, що повністю економіка переведена на військові рейки. Я впевнений, що весь наш уряд, вся наша промисловість працює зараз на одну мету – це перемога України.